Вітаю вас! Народна кухня на Волині. Нас запросила в гості дуже гарна господиня. Нині пора відпусток і пікніків. І я впевнена, вона знає гарні секрети приготування страв на вогні. Ходімо знайомитись. Доброго дня, Валентина Іванівна. Дивіться, що ми вам принесли. Будемо щось готувати сьогодні? Будемо. А що? Ну, давайте приготуємо, оскільки то пора пікніків. Угу. Найперше, що ми зробимо, напевно, шашлик. Давайте, я дуже обожнюю шашлик. Я вам буду допомагати. Да. Добре? Так, м'ясо на досочку, напевно, бо ми будемо ложити. Давайте такими крупнішими кусочками. Угу. На шашлик ми перекладаємо цибулькою, заливаємо сіль, перець і обичною сильно газованою мінеральною водою. Ну як же, щоб покрило нам м'яско. А зараз розпалиться костер, я думаю, і ми зіб'ємо два яйця, сіль, перець, булочку, багет порізали, обмакнули в яйце і на маселку, розтопили маселку і на сковородці. Гарячі європейські. Так, Катрусю, беремо багет, беремо маселко. Давайте, потім ми. Або водки носик, Катрусь. Ага, давайте, там буде. Беремо маселко і йдемо до сковорідки. Да. Зараз наші гості, поки будуть жарити шашлички, то Тарас і да. Чують маселка, да, додаємо маселка, да. Поки будуть готувати шашлички і пектись картопля, можна попити каву з такими гряночками, кнапочками. Ми злили воду, а тепер заливаємо сиропом з-під слив. Пару хвилин замарінується в тому сливовому соусі. Беремо м'яско, нанизуємо, беремо одну-дві цибульки. М'ясо м'ягеньке, тому що воно куряче, ніжне, і воно дуже швидко приготується. Так, іду я ставлю на вогонь, так? Да-да. А тепер чекаємо, поки приготується, і в кінці я вас запитаю, чи смачно, чи ні. Який чудовий. Так, о, чудовий шашличок, чудовий. Все в нас готове. Катрусь, будемо запрошувати всіх наших гостей. Я думаю, то все. Давайте, давайте.